Передача новини. Вітаю у студії прямому ефірі. Працюють Аліна Бабій та сурдоперекладач Марина Нікітіна. Вінниччина поділилась вакциною від кору із сусідньою Чернівецькою областю. Нині там зафіксовано спалах захворювання. Про це інформує Департамент охорони здоров'я Вінницької облдержадміністрації. 500 доз вже передано. Наразі 100 з них розподілили між двома районами Чернівецької області, де показники захворювання на кір найвищі. Нагороду у вигляді бетонного злитка вручили сьогодні Вінницькому міському голові Сергію Моргунову. Він здобув перше місце у всеукраїнському конкурсі серед мерів-інноваторів. Відбір провело видання «Українська правда» разом із міжнародним самітом мерів. Про перемогу Вінницького градоначальника стало відомо на початку січня. Нині ж організатори прибули до обласного центру для того, аби вручити нагороду особисто. Чому бетонна? Тому що, напевно, робити зміни в Україні в такому складному контексті економічному, політичному і, зрештою, воєнному, так? Дуже важливо мати правильні амбіції, і це означає, що деколи творити зміни – це лупати бетон. Так? Тому що це складно боротися проти системи, але з правильною візією і лідерськими якостями це обов'язково можливо. Тому хочу вручити вам вперше на рейтинг мерів-інноватора. Вночі, як вдень, дороги на під'їздах до Вінниці освітили по-новому. Поставили майже 1000 електричних опор в місцях, де найчастіше стаються аварії. LED-ліхтарі облаштували також на пішохідних переходах та зупинках. Роботи виконала служба автомобільних доріг. На 7 відрізків шляхів витратили більше 23 мільйонів гривень. Нічні дороги бачили наші кореспонденти. Дві подруги Настя і Софія ходять до Якушинецької школи. Кожного дня їм доводиться переходити дорогу там, де немає світлофора. Дівчата кажуть, нерідко змушені довго стояти та чекати, поки машини їх пропустять. Раніше не дуже було видно, які хороші. Зараз вже не страшно тут ходити через дорогу. Вже є освітлення тут. Для безпеки руху встановили не лише LED-лампи, а й додаткове освітлення на пішохідному переході. Бабуся Ніна щодня забирає свого онука зі школи. Разом вони йдуть цією дорогою. Раніше місце погано освітлювалося, нині ж тут і вночі видно, як у день. Жінка каже, нарешті дочекалася. Освітлення нас – Європа. Ми дуже довольні. За словами Ігора Корольчука, освітлення доріг повинно зменшити кількість ДТП. Дуже багато уваги починаємо приділяти і приділяємо для безпеки пішоходів. Так ми освітлюємо пішохідні переходи, встановлюємо знаки підвищеного вигляду. Ну і там, де оскільки в день освітлення не включається, то ми влаштовуємо освітлення за рахунок сонячної енергії. Ліхтарі із LED-підсвіткою поставили загалом на 8 відрізках доріг, переважно на шляхах міжнародного значення та виїздах з Вінниці. Підсвітили також зупинки громадського транспорту. Дуже добре. Вночі добре їхати. Зараз видно набагато далі, ніж раніше. Будемо надіятися, що буде все-таки менше ДТП, що буде все добре. У службі автомобільних доріг в області кажуть, освітлення на під'їздах до Вінниці обійшлося у 23 мільйони гривень. Більше 2 з них виділило місто. Облаштування освітлення розпочалися в травні 2017 року. Ми застосовуємо технологію LED-світильників світлодіодні, використовуємо світильники від 106 до 139 Вт. Потужністю, наприклад, на цій ділянці дороги встановлено було порядка 116 стовбів, на кожному стовбу по 2 світильники. У планах дорожників цьогоріч збільшити обсяг робіт з освітлення. Збираються встановити ліхтарі на інших відрізках трас від Вінниці в напрямках Хмельницької, Черкаської та Житомирської областей. Юлія Вознюк, Юрій Якубенчук, телевізійні новини Вінниччини.
У Вінниці затримали групу грабіжників. Троє чоловіків побили вінничанина, відібрали у нього сумку та втекли на автомобілі. Для затримання нападників на територію області був введений план перехват. Затримані виявилися жителями Києва, один з них має судимість за крадіжки. Слідчим відділом поліції за грабіж відкрито кримінальне провадження, чоловікам загрожує до 6 років ув'язнення. Військовий оркестр повітряних сил Збройних сил України виступив в одному з торгово-розважальних центрів Вінниці. Він виконав кілька музичних композицій на честь відзначення 100-ї річниці бою під Крутами. Подібні акції військові одночасно організували у декількох областях. Вони грали на залізничних вокзалах та у великих магазинах. У Вінниці провели додатковий набір на конкурс краси. Цьогоріч журі «Міс Вінниці» не вдалося з першого разу визначитися з необхідною кількістю дівчат для фіналу. Тож організатори оголосили повторний конкурс серед місцевих красунь. За підсумками другого туру і визначили 16 фіналісток. Як проходив відбір, бачила я. У міському палаці в мистецтв «Зоря» проходить другий відбірковий тур учасниць конкурсу «Міс Вінниця-2018». Вперше за 20 років існування конкурсу організаторам довелось проводити кастинг у два етапи. Всяке буває, видно, треба трошки більше нам було працювати, а можливо просто перенести ізначально строки. Ми вже подумаємо, щоб в слідуючому році відбір проводити чуть пізніше. На першому відборі тиждень тому з півсотні дівчат до фіналу конкурсу потрапили 10 учасниць. Серед них Анастасія Муравйова. Дівчина вирішила прийти і на другий відбір. Не лише оцінити суперниць, а й підтримати подругу, яка теж бере участь в кастингу. Потрібно бути впевненою в собі, посміхатись. Карина Юзвак цьогоріч вже була конкурсанткою. До числа фіналісток не увійшла. Каже, минулого разу через велику кількість дівчат журі не змогло належно оцінити її красу. Тому бере участь у відборі знову. Я взагалі цілеспрямована людина. І я хоч і добиваюся своєї цілі. І вважаю, що цього не потрібно соромитися, боятися. І ось працюю над своїм вдосконаленням. Півсотні вінничанок прийшло і на другий етап відбору. З них і сформували остаточний склад учасниць, які візьмуть участь у конкурсі. Поповнила ряди фіналісток 20-річна Карина Оліх. Не було змоги відволіктися від навчання, і тому це якби випав такий другий шанс. Отже, вирішила прийти і взяти участь. Попереду на учасниць чекає місяць тренувань, відвідання благодійних аукціонів. А 4 березня у Театрі Садовського серед 16 оберуть ту, яка представлятиме Вінницю на всеукраїнському конкурсі краси. Аліна Бабій, Андрій Солима, ТНВ. І продовж теми. У Вінниці провели всеукраїнський дитячий фестиваль краси, талантів та моди. Участь у ньому взяли 23 конкурсанти з Вінниці, Києва, Хмельницького та Рівного. Демонстрували як зовнішні дані, так і інтелект. Переможці отримали подорож до Діснейленду, а також можливість потрапити на міжнародний конкурс до Туреччини, де змагатимуться за звання принца та принцеси світу. На гроші від вхідних квитків діткам з дитбудинку «Гніздечко» придбають подарунки. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу.